першу чергу хочу привітати Збройні Сили України за те, що нам дали можливість у цей тяжкий час для країни грати в футбол. Друге, хочу подякувати нашій тридцятці. Завдяки їм ми також граємо зараз в футбол в такий тяжкий час. По грі, ну, гра була динамічна. У першому таймі наші ворота десь нам трошки повезло, але ми зібралися і в ітогі в другому таймі трошки вирівняли гру, але дуже потужний суперник, який в першому турі забив 5 м'ячів, тому нам було, ну, трошечки тяжко, але в процесі ігри ми вирівняли цю ігру і могли, навіть у нас були нагоди забити м'яч, але, ну, сталося, як сталося. Власне, після стартового тиску ми побачили, що суперник створював моменти тільки після стандартних положень. Кутові, подачі зі штрафних, так то хлопці, в принципі, впорались з їхніми комбінаціями, з їхніми атаками. Тільки стандарти десь приносили проблеми. Ну, зараз взагалі стандарти, вони вирішують судьбу матчу. Нам, я ж кажу, в першому таймі при стандарті попали у штангу, було якось так спочатку моторошно, а потім, я ж кажу, що хлопці перших 15 хвилин вони витримали, і ми нарабатували ці, бо ми дивилися команду з Валерієм Анатолійовичем, і вирішили, що сьогодні на даний час нам треба зіграти так. Але я скажу, я дуже задоволений віддачею хлопців. Хлопці дуже молодці, і в них настільки сьогодні було бажання, я думаю, що, ну, десь вони це заслужили.